Боротися до останнього і поводитись як звір, вчить жінок американка Келлі Герон. Колись дівчині вдалося вирватися з рук гвалтівника, а допомогли їй врятуватись курси самооборони. Тепер вона проводить їх сама. Це сьогодні Келлі тепло усміхається, а на обличчі ані сліду від синців та побоїв. А 2 тижні тому, після пробіжки, вона повернулася додому з розсіченою бровою та синцями по всьому тілу. У парку, коли дівчина зупинилась біля громадського туалету, на неї напав гвалтівник. Напередодні Келлі пройшла курси самооборони, тож не розгубилася, а віддубасила нападника та зачинила його у кабінці біотуалету. Це трапилося зі мною посеред білого дня у неділю, тому, розумієте, ви завжди маєте бути готові, але не жити у постійному страху. В ідеалі ви маєте пройти повний курс самооборони. У моєму випадку мій роботодавець влаштував його просто на роботі. Це були короткі тренування, але саме вони дозволили мені вижити. Історія Келлі швидко поширилась у мережі, і сотні жінок захотіли собі відвідати курси самозахисту. Келлі – один з тренерів. Головна її порада – поводитися як дикун, голосно кричати і несамовито боротися, як це робила вона. На маньяка кинулась з лайкою та криком «Не сьогодні». Келлі надихає нас, допомагає почуватися сильнішими, а курси – найкращий спосіб навчитися захищати себе і хоч спробувати змінити сумну статистику нападів. Я прийшла сюди сьогодні, бо почула історію Келлі. Я й сама постійно займаюся бігом, бігаю у парках міста, тож ці поради стануть мені у пригоді. Тренування дівчина разом із тренером, який колись тренував її саму, проводять безкоштовно. На це заняття прийшли понад 2 сотні жінок. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.